Щодо заяви, яку зробив сьогодні президент, її поширила служба BBC. Президент України вважає російського диктатора відповідальним за загибель засновника ПВК Вагнера Євгена Пригожина. От буквально пряма цитата. Путін здувся як людина, як політик, він убив Пригожина. Принаймні, така інформація у нас є. І ця пряма мова свідчить про те, що про блискучу роботу нашої розвідки, контррозвідки, зовнішньої розвідки. А як ви оцінюєте останні операції, які, ну, до речі, з цього вербування російського військового, який пілотував свій гелікоптер на нашу територію? Наскільки дійсно важливий цей фронт, яким опікуються спецслужби, наскільки вони ефективні вдалі і чи можуть надалі ефективно бути використані? І цей фактор, так званий Пригожин гейт, який може зіграти злий жарт з президентом Путіним, насправді, як ви вважаєте, чи ці процеси ще не завершені, і ми побачимо, як Пригожин живий чи мертвий, нагадає ще про себе. Будемо казати так, Путін спрацював по принципу «я тебе породив, я тебе і уб'ю», от він і поступив. Чи для мене особисто 100% гарантія, що Пригожин мертвий? Та ні, я ще все одно сумніваюся. До того моменту, поки не буде підтверджень, скажімо, декількох розвідок, тоді можна бути 100% впевнений, що це, власне, що ми говоримо про роботу розвідки, тоді можна бути 100% впевненим, що є смерть Пригожина 100%. Другий момент. В будь-якому випадку те, що для Путіна іміджево це більше мінус, аніж плюс. І я не знаю, хто йому там був з тих порадників, порекомендував знищити Пригожина. Вони створили символ. А символи завжди є дуже затребуваними під час бунтів. І якщо був один бунт, буде другий, третій. І впевнений, що Пригожин в майбутньому, якщо не живий, то як Пригожин символ обов'язково спрацює супроти Путіна, і це факт. Щодо того, наскільки це швидко і реально можна очікувати, ну, ніхто й не очікував бунту Пригожина, але він з'явився, і ніхто не очікував, що він зможе за день пройти 200 кілометрів просто, чи за 200 кілометрів пройти до Москви, захопити штаб Південного округу, ну, тобто це взагалі вважалося не те, що нереальним, а навіть в фантазіях неможливо було обговорювати. Окрім цього, звичайно, що війна розвідок тривала, триває і буде тривати. І якщо на полі бою зараз українська армія тримає ініціативу уже буквально більше року, то і надзвичайно мені і приємно, і важливо бачити, що наша розвідка теж порівняно з російською перехоплює ініціативу. Це і удари по їхніх мостах, і, власне, це знову ж, що ми говорили на початку, і в рамках налагодження співпраці з айтішниками, з, скажімо так, патріотично налаштованими хакерами, які, це важливо те, що налагоджено, зуміли проникнути в саме серце російської авіації, бо оцей вертоліт, гелікоптер, який прилетів на територію України, ну, насправді, це дуже слабо можна, знаєте, недооцінити насправді цю спецоперацію, тому що гелікоптер не просто так може пролетіти відстань, не бути збитим. Якщо він виходить з ефіру в зв'язку з своїми наземними силами, їх в будь-якому випадку такі протоколи, щоб не дати можливості вилетіти авіації або гелікоптеру чи пілотам перекинутись на іншу сторону, вони давно є, вони давно сформовані, але, як бачимо, для росіян і тут щось пішло не так. Звичайно, що в інформаційному просторі це дуже шикарно спрацювало і дуже ефективно. У плані військової розвідки, ну, я думаю, що це така проба пера, і ми будемо мати значно більше, бо впевнений, що багато російських пілотів задумуються навіть не настільки над тим, чи вони є злочинці, чи не злочинці, як вони розуміють, що якщо вони потраплять під трибунал,
або для Росії вони є просто розхідне м'ясо там з зарплатою 200 тисяч, ну це 4 тисячі, там 5 тисяч доларів у місяць. А якщо перелетіти на територію України і дійсно підтверджено здати свою техніку, ну це якщо по гелікоптерах це півмільйона, а якщо по літаку мільйон доларів, отримати абсолютно нові документи і виїхати, залишитися або в Україні, або виїхати по програмі в будь-яку з європейських країн, які дають гарантію. Я впевнений, що це багатьох пілотів зараз працює. Що їм тільки перешкоджало, це недовіра і оця російська ментальність, знаєте, що нас можуть обманути, ну так на сленговому кинути. І якщо вони зараз побачать по цьому пілотові, що це дійсно працює, і що можна отримати таку суму коштів, ну вони ж розуміють, що за все життя вони і десятої частини з цього не зароблять. Тому для росіян зараз, для Путіна, для його системи, власне, контролю за пілотами, це дуже-дуже серйозна втрата. Це втрата для ФСБ контролю над, власне, над їхніми пілотами, над їхніми, а пілоти – це еліта в армії. І це може стати початком кінця навіть російської авіації. Тут не стоїть питання її знищувати. А уявіть собі зараз в рамках появи F-16 з їхніми потужностями в нас у українському небі. Звичайно, що спецоперація такого рівня надзвичайно ефективна і надзвичайно важлива. І це оцей гелікоптер, це тільки оце, власне, це тільки маленький відсоток насправді ефективності від проведеної роботи, яка закладена там на як мінімум на 2-3 роки вперед. Бо якщо агентурна мережа спрацювала, так якщо розвідка зуміла знайти, виявити, вивчити психологічні портрети, ну як для мене, я думаю, що це напевно в будь-якій російській бригаді авіаційній, як мінімум, є один працівник нашої розвідки, який стежить, відслідковує, прослуховує їхні розмови і розглядає потенційних кандидатів. І це надзвичайно важливо, що російська структура ФСБ не може їх виявити, чи ФСБ, чи їхнього ГРУ, та там до безкінечності, не там стільки служб, що... Але ми маємо результат. І це дуже важливо. Я дякую, пане Іване, вам за можливість почути вашу точку зору. Нагадаю, Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, з нами був на зв'язку. Бережіть себе, переказуйте вітання своїм побратимам і до нових зустрічей. На все добре, до побачення. Дякую дуже.